АТР – це єдиний телеканал, що насамперед розрахований на кримсько-татарську аудиторію. 24 години на добу ми мовимо кримсько-татарською, українською та російською мовами. Незважаючи на високу конкуренцію в інформаційному просторі Криму, телеканал АТР зміг завоювати серця кримчан і стати першим телеканалом серед всіх регіональних телеканалів півострова, що підтверджують дослідження панелі GFK. АТР – це телеканал культурного відродження кримських татар на своїй батьківщині, яку вони втратили через сталінську депортацію. Нас дивляться кримські татари в усьому світі. Саме від нас вони дізнаються про нашу країну. Для них телеканал АТР – це молоде, цікаве, прекрасне обличчя України. У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально, точка. Потому что сегодня Крым, сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится. Мы не признаем незаконным образом сформированное правительство Крыма. Россия окажет любую помощь вам, моральную, политическую, экономическую. У вас всегда будет газ, у вас всегда будут миллионы русских туристов. Для того, чтобы этот мир найти. Вот сегодня мы с вами должны найти этот компромисс. Минуточка, послушайте. Я сегодня... У нас мир, здесь мир, у нас нормально. Мы начинаем наш выпуск с тревожной новости. Как стало известно ЗАМАН, сегодняшней ночью планируется силовой захват телекомпании АТР. Наш телеканал в последние дни стал практически единственным источником информации о ситуации в заблокированном Крыму. Мы рассказываем и показываем не только Украине, но и всему миру о том, что сейчас происходит на полуострове. О военном захвате административных зданий, блокировании сухопутных дорог и воздушного пространства, о передвижении военной российской техники по всему полуострову, о людях с автоматами, ручными пулеметами и снайперскими винтовками, которые чувствуют себя хозяевами Крыма. Поэтому мы давно ждали, что человек с ружьем вот-вот появится у наших дверей, чтобы закрыть нам рот, а вам глаза и уши. Чтобы Украина и мир больше ни от кого не узнали, что станет с Крымом. Но пока мы можем это делать, мы продолжаем работать. Останні
останній день працює єдиний в світі кримсько-татарський телеканал АТР. Підтримати телевізійників прийшли понад 100 кримських татар. Люди не приховували сліз і не розійшлися навіть після попередження, що їхній мітинг не санкціонований. Співробітники збиралися залишитися на каналі до півночі. Розважально-інформаційний телеканал, що разом із дитячим каналом «Лялета», радіостанціями «Майдан» і «Лідер» належать до найбільшого кримського медіахолдингу. Вони за півроку так і не дістали дозвільних документів від Росії. Керівництво неодноразово надсилало папери на одержання ліцензії. Утім, офіційно медіагрупа працює ще 1,5 години. Вместо любимых программ «Черный экран» в Крыму отключили единственный в мире крымско-татарский телеканал АТР. Компании просто не продлили лицензии на вещание. В руководстве медиахолдинга уверены, причина политическая. Они стали неугодными оккупационной власти. Вот тот ребенок, который мы все вместе создавали с коллективом, этого ребенка, вот так мягко говоря, удушают. Сейчас удушают чиновничьими препонами, разными какими-то там отписками, оставляя это все без рассмотрения. Мы забрали то, мы забрали это, и заберем и это. Ты что думаешь, кто-то придет тебя защищать, что ли? Мы заберем и все. Ну вот это в прямом эфире я вам говорю. Ну и в итоге двери открыты, видите, мы ждем любого, кто сюда придет. 31 марта 2015-го сотни тысяч телезрителей наблюдали за последним днем работы первого крымско-татарского телеканала в Симферопольской студии. После аннексии полуострова телеканал АТР оказался одним из немногих средств массовой информации, который продолжал объективно освещать актуальные события в Крыму, в отличие от большинства других каналов и изданий. Мы за ними гордимся, мы за них и будем стоять. Я столько пережила, я бы и то на все глаза закрыла, то, что сегодня творится. Я слегла совсем. Очень тяжело, я не знаю, что дальше будет, но так нельзя с нами обращаться. Крымско-татарский народ потерял единственный канал, вещающий на родном языке. Но впоследствии АТР переехал в новую студию в Киеве и 20 июня возобновил работу отсюда. АТР в Криму закрили, та він не замовк. За 4 місяці вже мовить із Києва. Із каналу, орієнтованого лише на Крим. Він став каналом, чий голос тепер лунає в усьому світі. З правдою про безчинства російських окупантів у Криму. Во-первых, то, что мы здесь, это уже говорит, что у нас не все в порядке. Потому что мы все-таки крымский телеканал и крымско-татарский телеканал. И поэтому, когда мы сюда приехали на материковую часть Украины, мы понимали и отдавали себе отчет, что нам здесь будет сложно. Конечно, ожидали какую-то поддержку со стороны государства, ожидали какую-то поддержку со стороны социума украинского. Есть очень много поддерживающих нас личностей, которые просто поддерживают, приезжают, обнимают нас, нам дают такой вот эмоциональный заряд, такой украинский, это очень здорово. От лица государства пока мы не видим какой-то поддержки. Переезд телеканала АТР неприемлем. Юрий Стец подчеркнул, что правительство должно выполнить свои обещания по финансированию первого крымско-татарского телеканала. Накануне украинские СМИ сообщили, что в случае отсутствия обещанной помощи редакция АТР планирует переехать в Литву. Бо ті кошти, які ми мали б як Кабінет міністрів виділити телеканалу АТР, не виділені до сих пір. Є ризики, загрози того, що через це телеканал може мати таке розуміння і бачення, що він змушений буде переїхати працювати в одну з Балтійських країн, Литву. Це неприйнятно, моя позиція не змінилася. Якщо ми не будемо мати культури виконання власних рішень, я зараз говорю про членів уряду і про владу в Україні загалом, тоді про культуру виконання законів в цілому просто не може йтися. І тоді ми чітко розуміємо, що ми можемо приймати будь-які закони, але якщо вони не виконуються, чи будь-які інші нормативно-правові документи, але якщо вони не виконуються, то це лише папірець. Незважаючи на те, що це є комерційний телеканал, влада України має зараз гарантувати і знайти кошти в бюджеті країни для того, щоб єдиний в світі кримсько-татарський телеканал, який сповідує чесність і говорить про гідність кримсько-татарського народу, не зник з ефіру. З точки зору виконання є певні труднощі, але не потрібно це питання відкладати, а треба бути дуже передбачуваним для того, щоб забезпечити фінансування.
нас вот так вот, как АТР прописано, нет. Постановы, которая принята в январе, нас тоже, мы ее получить не можем. Звонили нашим, так скажем, людям, партнерам, так скажем, их можно назвать, потому что это тоже государственные структуры, такие как КРРТ. Это вышки, которые вещают на оккупированный Крым. Чтобы они нас не блокировали тогда, отдать им должное. Но они открывают ассигнования попадают на наш казначейский счет в казначействе и блокируются казначейством. На основании, что мы не прошли процедуру тендеров. Сам факт, что 4 года мы работали и получали поддержку, как частный телеканал поддержку, и за это голосовали депутаты, 256 депутатов каждый год Верховной Рады, потом бюджетный комитет проходил. Нас проверял Минсоц, потом проверяла Рахунковая палата. И никому в голову не пришло написать в комментариях, что вы должны какие-то тендеры проводить. Мы должны, видимо, по вот этой логике конкурс объявить на то, что, дорогие друзья, не все еще сидят в Крыму, кто нам снимали видео. Кто-то хочет еще сесть. На 13-15 лет люди сажались, там вот гражданские журналисты и так далее. Давайте-ка мы конкурс проведем, давайте на Прозоро, записывайтесь. Ваши фамилии, имущество, данные, год рождения, сразу статью можете написать себе. Вот. Конкурс мы проведем, ничего не будет снято, но в тюрьму вы уедете сразу, как пособники террористов. Вот это нам говорит казначейство. Сначала все тут были, да. Многие тут были. Вот здесь, на твоем месте, сидел у меня в эфире Никита Потураев, который один из идеологов «Слуг народа», который прямым текстом, можем видео показывать здесь. Да, сказал, что мы будем помогать АТР. Это вообще даже не вопрос. Будет гораздо лучше, чем даже при прошлой власти. Все будет проще, легче. Мы поможем. АТР не дословно цитирую, но по смыслу. Да? Имели контакты с людьми, которые отвечают там за медиа в офисе президента и так далее. Я так понимаю, что они куда-то исчезли с радара. Это тоже странно. Мы вот этот телеканал собрали здесь чемоданов. Мы собрали людей, которых я вез. На скрытых машинах мы еще тогда можно было перевезти. Оборудование, часть оборудования которого не арестовали, везли под щебенкой в грузовиках. Пришлось старой власти объяснять, что такое хорошо и что такое плохо. Сегодняшние пришли молодая команда опять тук-тук. Кто такие? Крымские татары. Кто? Крымские татары. Что, да, мы коренной народ, да. А вы разве с казанскими татарами не один народ? Да, не один народ. Тук-тук опять, да. Кто АТР? Кто такие? АТР, да, вы АТР. Тук-тук опять. На сегодняшний день, получается, мы, находясь на материковой Украине, мы, как Крым здесь находясь, вот сейчас, на сегодняшний день, мы брошены. Я знал Зеленского все-таки телевизионщика, Зеленского все-таки человека с медиа. Президента Зеленского я не знаю ще. АТРу передбачено в державі 50 мільйонів гривень фінансування. Міністерство культури, молоді та спорту відкрило асигнування на 8,4 мільйона гривень. Державне казначейство не провело цю операцію, тому що виявилися розбіжності в трактуванні закону про публічні закупівлі між АТРом і казначейством. Ми зараз знаходимося в спільному пошуку рішень. І чи можливо це рішення знайти швидко. Тобто правда, що канал зараз на межі закриття, і що буде далі? Мені складно сказати на межі, він працює. Да. Мы абсолютно убеждены в том, что поддержка медиа, которые работают на Крым и которые работают в интересах крымско-татарского народа, в частности, она безусловно необходима, она является просто обязанностью государства Украины. Поэтому ответ здесь да, да и еще раз да. Я сьогодні направляю відповідне депутатське звернення для того, щоб провели перевірку, на підставі чого було зупинено фінансування вашого телеканалу. Я читала коментар міністра культури Бородянського щодо ситуації, які посилаються на певні фінансові проблеми. Я особисто хочу сказати, що очікую як найшвидшого вирішення для того, щоб було поновлене бюджетне фінансування телеканалу, яке є, окрім іншого, величезною інвестицією в контрпропаганду з російського боку. Думаю, що це не корупція, не політика, і думаю, що це не халатність, я думаю, що це технічні такі misunderstanding, нерозуміння, бо те, що каже пані Тетяна наразі, голова Державної казначейської служби, це те, що вона проводила ось наразі, там 5-10 хвилин тому завершилася нарада щодо того, чому не можна списати гроші, і потрібно звернутися до Міністерства економічного розвитку на завтра зранку каналу для того, щоб отримати роз'яснення щодо тендерних закупівель. Я
Впевнена, що зараз можна зібрати Кабмін і рішенням Кабміну дозволити вам спеціальним розпорядженням провадити свою діяльність за державний кошт без проведення тендерних процедур. Тобто кошти є, вони зарезервовані, вони закладені в бюджеті. Однак на сьогодні казначейство власне заблокувало платіжки. Я говорю те, що мені розповіли у зв'язку з тим, що і Рахункова палата провела аудит, і за результатами аудиту такі кошти будуть вважатися нецільово використані. А отже, зараз уладнаємо технічно цю справу і кошти будуть перераховані. А как вы считаете, насколько это может затянуться? Я думаю, що до кінця лютого можна би було це вирішити. Канал отримає фінансування і можете отримати додатковий аргумент, сказати, що от радник прем'єра сказав, що да, в лютому у нас буде плюс уже бюджет, в березні ще більший плюс, тому давайте, хлопці, гроші на там, я не знаю, бочку, на рахунок, на ще щось там. Я вважаю, що ваш телеканал є одним з тих драйверів, який дійсно насправді доносить думку тієї частини України, яка, на жаль, зараз переживає не найкращі часи, але яку я чесно вважаю драйвером повернення Криму в межі України. Ми висловлюємо слова повної підтримки телеканалу АТР. Ми будемо стояти поряд з вами для того, щоб дуже уважно спостерігати за ситуацією щодо фінансування і відновлення повноцінного мовлення вашого телеканалу. Ми пишаємося тим, що були тією командою, які вирішили все-таки фінансування з бюджету єдиного кримсько-татарського каналу. І ми вважаємо, що це велика справа і честь для держави підтримати мовника, який говорить так само і на окупований Крим, і такий посилає дуже важливий сигнал к центру, що ми разом, ми боремося за ці території, і також сигнал підтримки кримсько-татарському народу. Я сподіваюся, що найближчим часом я підпишу звернення до Кабінету міністрів України, до прем'єр-міністра, до міністра фінансів, до міністра культури і запропоную свої шляхи, оскільки, наскільки я розумію, в законі України про державний бюджет відповідна програма існує. Зараз на сьогоднішній день, я ще раз кажу, я не можу навіть уявити собі, щоб хтось намагався перекинути, вкрасти ці гроші, забрати їх у кримсько-татарського народу, у народу АТР. Якщо сьогодні ці кроки не допоможуть, ми точно будемо звертатися до міжнародної громадськості, оскільки це питання виходить за межі, скажімо так, виключно українського питання. І всі свої міжнародні зв'язки ми також долучимо до того, щоб захистити АТР, захистити його право на мовлення, право на доносити правду глядачам, як кримським татарам, так і української національності, але всі українці мають об'єднатися для того, щоб захистити АТР. Дуже важливо забезпечити мовлення на Крим. Людям там потрібно джерело об'єктивної інформації про сучасну Україну. Я хочу також запевнити, що канал АТР продовжить своє мовлення. Ніхто не позбавить їх державної підтримки. Це питання вирішиться найближчим часом.